24 серпня, в День незалежності України, на Закарпаття прибула баронеса Емма Ніколсон. Привітала українців з головним державним святом та передала теплі слова і найкращі побажання від усіх представників британського парламенту. Тут гості зустріли з хлібом та сіллю. Це не перший візит Емми Ніколсон в Україну. Я дуже рада відвідати Україну вдруге, і я дуже вражена. Привезла з собою велику підтримку для вашої держави. Я член Палати лордів, яка є найвищим керуючим органом, і парламент Великої Британії, і всі громадяни повністю підтримують Україну на 101%. В ході візиту відбувся ряд урочистих заходів. Перший – відкриття дитячого садочка Альбінуца в селі Нижня Апша. Це довгоочікувана та важлива подія для мешканців села. Садоток чекали 40 років. Попередня влада продала. І ми, маючи найбільше в наш ліцей, це 1000 учнів. Ми маємо потреби в садочок десь на рівні 560 міст. Але садочки – це перша черга на 120. І далі ми будуємо ще на 200. До цього дітки відвідували дошкільні навчальні заклади сусідніх сіл. Будівництво розпочалося ще у 2014 році і тривало до 2020-го. Проте у зв'язку з пандемією та карантинними обмеженнями, а згодом через повномасштабне вторгнення, відкриття садочку перенесли. І у велике державне свято мрія мешканців Нижньої Апші нарешті здійснилася. Ми святкуємо два свята – це День незалежності України та відкриття новозбудованого сучасного садочку. Заклад, потужний заклад установить 100 дітей на 4 групи розрахований. Мешканці цього села дуже чекали на цю подію, оскільки були змушені возити своїх дітей в сусідні села. Дитячий садочок Альбінуца, збудований у рамках програми президента України «Велике будівництво».